Російська сторона вичікує з реакцією на політичні зміни в Україні та відсторонення екс-президента Віктора Януковича від влади. Кремль заявляє, що дочекається формування нового уряду і лише тоді відновить перемовини щодо наступного траншу фінансової допомоги. І лише керівник російської церкви патріарх Кирил закликав українців, що, на його думку, перебувають у розколі, до єдності. Находящимся в розколі з призивом к єдинству. Європейські лідери також провели консультації з Володимиром Путіним по телефону і закликали його до поваги цілісності України. Quelle doit être l'attitude de l'Europe et de la France? Як повинна поводитися Європа та Франція? Слідкувати за цією зміною влади в Україні та сподіватися, що вона буде мирною. Цілісність і єдність України потрібно поважати, розповів міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус, що брав участь в політичних перемовинах в Києві останнього тижня. А от німецький канцлер Ангела Меркель поки що найбільше зраділа звільненню з в'язниці екс-прем'єрки Юлії Тимошенко.